вітаю. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події дня. У Тернополі відбулася акція протесту працівників профспілок області. Я не задоволений політикою сьогодні день. Я повинен економити на опаленні, на цьому. 47 призовників з Тернопільщини сьогодні відправили до лав Збройних сил України. Сьогодні перший призов, подивимося, як він піде. В обласному краєзнавчому музеї відкрили експозицію «Бійці Тернопілля в обороні незалежності України». Ця експозиція виставлена для наших прийдешніх поколінь, в першу чергу. Сьогодні в Тернополі репрезентували освітній проект «Інтерактивні навчальні карти. Історія становлення території України. Історія Тернопільщини і Тернополя». Ми намагалися зробити дійсно новий продукт. Такого ще не було, принаймні, в Україні. Півтисячі людей з усіх районів області вийшли сьогодні на акцію протесту профспілок у Тернополі. Учасники заходу висунули 4 вимоги до органів виконавчої влади, Кабміну та Верховної Ради. Зібралися активні, небайдужі люди, які щиро любили Україну. Зараз ми знаходимося біля пам'ятника Івану Франку у Тернополі. За моєю спиною люди з усієї області, які приїхали на акцію протесту. Це представники 18 організацій, які членами профспілок. Причиною акції протесту є проект бюджету на 2019 рік, розповів голова Тернопільської обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Коли уряд складав проект, пропозиції профспілок та роботодавців не враховували, повідомив Андрій Присяжний. Такою акцією протесту привертають увагу влади до вимог, які висувають. Перша з них – це підвищення державних соціальних стандартів і гарантій у проєкті державного бюджету України на 2019 рік. Друга наша вимога пов'язана із тим, що уряд вже досить часто і періодично залякує громадян України підвищенням ціни на газ та електроенергію для населення. На думку профспілок, ці заяви є безпідставними, немає жодної прямої вимоги Міжнародного валютного фонду з цього приводу. Крім того, до цього часу в нас не сформований ринок ні електроенергії, ні газу. Все, що зараз в нас відбувається у цій сфері, це є або чисто державна монополія, або монополія окремо взятих олігархів. Третя вимога пов'язана з тим, що згідно Конституції України кожен з нас має право на якісну освіту, охорону здоров'я, культуру і соціальне забезпечення. І четверта наша вимога пов'язана із тим, що починаючи з 2011 року, коли президентом був ще Янукович, побачивши, що вже немає, що більше в цій державі прихватизовувати, влада вдалася до рейдерства профспілкового майна та майна інших громадських організацій. На акцію протесту вийшли працівники освіти, охорони здоров'я, соціальної сфери, культури і виробництва. Прийшли ми сьогодні для того, аби вимагати, щоб нам повернули наші 20% за престижність. І щоб нарешті розібралася місцева влада з Кабінетом міністрів, хто ж їх таки має виплачувати. Я не задоволений політикою сьогодні день. Я повинен економити на опаленні, на цьому. Я, звичайно, отримую свої 6 тисяч гривень. У мене є сім'я, діти, внуки. Ну це нереально, розумієте, щоб собі дозволити на 100-200 доларів проживати сьогодні. Паралельні класи. Я не знаю, що часом сама де я маю що розказувати дітям. А я мушу розказувати. Я приїхав відстояти власне інтереси людей, які працюють у світі, то, щоб підняли посадові уклади, щоб з 1 вересня, як було обіцяно владою, було підняті посадові уклади дошкільним садикам, позашкільним навчальним закладам. І щоб це, що влада обіцяла, щоб виконала. Велика проблема зараз виникла з кадрами. За ту зарплату, яка нам платить зараз держава, неможливо ні працювати. І особливо молодь не бажає зараз за ті копійки йти і влаштовуватись на роботу. Далі проблема з матеріальним забезпеченням. Нам не вистачає обладнання. Обладнання, яке є в всій Європі, зокрема, обладнання по автомобілях. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.
Зазначу, такий попереджувальний етап всеукраїнської акції протесту о 16-й годині одночасно стартував у всіх обласних центрах України та в великих містах. Додам, 17 жовтня відбудеться другий етап акції протесту у Києві. Представники профспілок з різних областей України пішою ходою пройдуть від пам'ятника Тарасу Шевченку до Кабінету міністрів і Верховної Ради України, розповів Андрій Присяжний. 47 призовників з Тернопільщини сьогодні відправили до лав Збройних сил України. Близько 40 з них поїде до навчального центру на Чернігівщину, решта – на Житомирщину. Після військово-навчальної підготовки їх направлять до військових частин. Це перше відправлення цьогорічного осінньо-зимового призову. Детальніше у сюжеті – Богдана Боденчука. Ми знаходимося на збірному пункті Тернопільського міського об'єднаного військового комісаріату. Сьогодні на службу відправлять 47 призовників. Призовник з Тернополя Юрій Мельничук отримав повістку 7 вересня. Хлопець каже, сам прийшов до військомату. Нормально. Радісним, якби. Нема такого, що це страшно чи сумно. Прям такого нема. Є таким чоловічим обов'язком. Ну і хочеться трошки так теж змужніти, якби. Армія – це не таке прям погане щось. Колись навіть не хотіли, щоб одружуватись з тим, що не служив в армії. Таке дійсно було. Я теж знаю, там бабці розказували навіть, що ті, що не служили, то вони, наоборот, такі, як не мужик получався. От. Я не знаю, як пояснити. От. Та ні, нормально. Своїм друзям говорив, всі нормально ставилися. У мене ліпший друг зараз теж служить. Прийшли провести на службу призовника Ігоря Домчука його батьки із Ланівців. Прийшла повістка, в принципі, він і сам ходив в воєнкомат, це була його чиста воля, що він хоче йти. Ми сприйняли це спокійно. В принципі, він навіть зі школи, це така вже була мова, що він піде служити. Він навчався в Київському університеті, закінчив і сказав, що він йде в армію. Служитимуть призовники 18 місяців. Зону операції об'єднаних сил їх направляти не будуть. Що стосується Тернопільської області, показники в нас такі. Загалом 510 чоловік, 250 чоловік до Збройних сил України, 260 чоловік до інших військових формувань, 190 до Національної гвардії, 30 чоловік до прикордонної служби і 40 чоловік до Державної служби спеціального транспорту. Ну, сьогодні перший призов, подивимося, як він піде. Йдуть люди і самостійно, і декому приходиться нагадувати про необхідність виконання військового обов'язку. Якщо порівняти з минулорічним призовом весною, то цей призов на 90 чоловік більший. От тому будуть певні труднощі, але я рахую, що нам їх вдасться подолати. Триватиме осінній призов до 31 грудня. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні в обласному краєзнавчому музеї відкрили експозицію «Бійці Тернопілля в обороні незалежності України». На виставці представлено 85 портретів загиблих на сході України бійців з Тернопілля, військове спорядження зі сходу і світлини з фронту. Виставку відкрили до Дня захисника України. Детальніше у сюжеті – Любові Гадомської. Це меморіальна експозиція, на якій представлено світлини уродженців Тернопільщини, які загинули під час виконання бойових завдань на сході країни або померли внаслідок отриманих травм. Пам'ять загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання. На відкриття виставки прийшли волонтери. Вони передали краєзнавцям трофеї, які стали експонатами музею. Їх привезли з передової. На цю експозицію ми привезли дуже багато експонатів, практично всі, оскільки і вистрільні мухи, і гради, і птури, і коробки, ці ящики від снарядів. В одній з наших поїздок ми приїхали в Новотроїцьке, і там якраз була відбита нашими хлопцями позиція майже біля Докучаєвська. І коли ми хлопці попросили, що
дайте нам якісь снаряди, щось таке відстріляне, щоб ми могли привезти сюди. Ми з Богданом, оті птури, в нас були їх багато, ми їх просто відривали від землі, бо був мороз мінус 30, напевно, ми їх відривали від землі і швиденько тягнули, бо були трохи обстріли, були трохи такі всякі умови. Волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО Богдан Кіндій передав музею частину реактивного снаряда артилерійської системи «Град». Ми приїхали в Новоселівку-2, пороздавали речі, що кому по потребі, і до нас біжать два бійця. Біжать, аж пихтять, махають руками, ми вже зібралися їхати, зупиняємо. Що таке? Це ми вам даємо, це вам трофей даємо. Він прилетів пару годин назад і з цього града вбитий наш один боєць. От. І привезіть, збережіть на пам'ятку, передайте в музеї. На виставці експонуються світлини волонтера-учасника бойових дій, військового кореспондента Ігоря Крочака. Ветеран АТО Ігор Войцехівський розповідає, музейні експонати нагадують йому про війну. Війна – це є дуже погана справа. Це біль, горе, сльози, це каліцтва, це смерті, це мами в чорних хустинах, це вдови, діти-сироти. Ця експозиція виставлена для наших прийдешніх поколін, в першу чергу. Щоб вони побачили ті світлини, звичайно, щоб повноту війни важко відчути тому, хто там не був, але повинні люди бачити, знайомитися, вивчати нашу історію. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Сьогодні в міському управлінні освіти Тернополя репрезентували освітній проект «Інтерактивні навчальні карти. Історія становлення території України. Історія Тернопільщини і Тернополя». Розробник інтерактивної історичної карти – IT-компанія Magnetic One Municipal Technologies та благодійний фонд Magnetic One.org. Над текстами інтерактивної навчальної карти працювали історики Володимир Окаринський та Юрій Свідерський. Також долучився географ Володимир Подобівський. Подробиці у сюжеті. Понад рік тривала робота над інтерактивною історичною картою. Як розповів автор проекту Володимир Подобівський, вона складається з трьох розділів. Один із них – це є історія становлення території України, де від найдавніших часів, скажімо, від палеоліту, те, що сьогодні вивчають діти, і до сучасного періоду, до незалежності України, до все-таки до тих прикрих подій, які відбуваються сьогодні на сході України, описано і, власне, візуалізовано найрізноманітніші події, дати, люди позначені на карті. Наступний підпродукт – це є інтерактивна карта, яка називається «Історія становлення Тернопільської області». Тут ми більше хотіли звернути увагу в меншій мірі на якусь там шкільну програму, а більше на тих якостях, якими сьогодні володіє Тернопільська область. Це, зокрема, найбільша кількість печер, які в нас є в Тернопільській області, найбільша кількість замків, це дерев'яні храми, це, власне, ті події, які занесені в шкільний курс з історії України, це Зборівська угода, битва під Збаражем, ну і багато інших. І третій підпродукт – це є інтерактивна карта «Історія міста Тернополя». І тут ми також намагалися передати, власне, ті цікаві події, дати тих людей, які, власне, долучилися до того, що місто Тернопіль є сьогодні таким, яким воно є. Кандидат історичних наук Юрій Свідерський працював над текстами та коментарями з історії України. Каже, інтерактивна карта – альтернатива друкованим підручникам та посібникам. Ми намагалися зробити дійсно новий продукт. Такого ще не було, принаймні, в Україні. Це інтерактивна карта. Зв'язано з тим, що в школах, особливо в сільських, карт бракує, звичайних навіть географічних карт. А з другого боку, діти зараз більше цікавляться не стільки паперовими носіями, скільки електронними. І це зручніше для них і простіше. І от вирішили зробити такий продукт, поєднати історію, картографію, географію, краєзнавство в одному проєкті.
Інтерактивна історична карта – безкоштовний інтернет-ресурс, нині доступний для ознайомлення на сайті методичного центру Тернопільського управління освіти. На даний момент цей ресурс не є повністю завершений, також ми його вдосконалюємо. Нещодавно ми зробили презентацію перед історичним факультетом, так само зробили попередню в робочій групі перед вчителями історії, для того, щоб цей ресурс повністю вдосконалити, змінити, доповнити, можливо, якісь неточності їх швидше виправити, і вже, напевно, десь наприкінці цього року цей ресурс буде повністю досконалим, і ми будемо робити все для того, аби він ввійшов, дійшов до Міністерства освіти і його порекомендували як, можливо, або факультатив. На репрезентацію інтерактивної історичної карти були запрошені тернопільські педагоги-історики, які взяли участь в обговоренні нового освітнього ресурсу. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. На проект інтерактивної навчальної карти витратили 127 тисяч гривень. Зазначу, він переміг у конкурсі громадського бюджету в листопаді 2017 року, повідомив кандидат історичних наук, доцент Юрій Свідерський. Громадський бюджет дозволяє мешканцям Тернополя подавати проекти, які поліпшують життя містян. За ці ініціативи жителі міста голосують на сайті «Платформа реалізації ідей для покращення твого міста». Проект «Громадський бюджет» почав діяти у 2016 році, розповіла прес-секретар Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Впродовж 3 годин 5 учасниць проекту «Арт-терапія» на майстер-класі писали пейзаж під керівництвом художника-аматора Рустама Давлетова. Цей проект організували працівники Тернопільського територіального центру захисту населення для людей пенсійного віку. Перед початком написання пейзажу художник-аматор Рустам Давлетов проводить інструктаж. Ви не переживайте стосовно процесу. У вас є в кожного палітра, біла фарба окремо в стаканчиках набирає до ложечки водичку для того, щоб помити пензлики. Кожна людина отримує своє з цього процесу. Хтось в якості арт-терапії використовує живопис, хтось використовує це для того, щоб відпочити і отримати такий спокій внутрішній в якості розслаблення. Хтось просто хоче спробувати себе, щоб, можливо, мріяла все життя писати картину і ніколи не мала можливості. Там час не вистачало, робота, дім. От живопис дає все ж таки такий момент релаксу. Майя Черник вперше спробувала писати картину. Люди, які малюють, це люди творчі, в них фантазія, вони щось планують, вони бачать світ по-іншому. Мені запропонували, я згодилась, хоча я ніколи пензлика в руках не тримала. І якщо в мене вийде, то я обов'язково постараюся ще раз прийти, може це в мене якісь є скриті таланти, і я почну малювати, то мені це дуже-дуже цікаво. Працівник Тернопільського територіального центру захисту населення і координатор проекту Лілія Кульчицька розповіла, що арт-терапію для пенсіонерів у Тернополі провели вперше. Вирішила організувати благодійно для людей пенсійного віку отаку акцію, щоб вони могли помалювати, розслабитися, оскільки нам відомо, що арт-терапія має вплив на психоемоційний стан, дає людині самовиразитися. І от, власне, ми тут. Сьогодні ми вперше, але маю надію на те, що, можливо, вдасться з художником домовитися, щоб це було на якихось регулярних засадах. Учасниці арт-терапії писали картини 3 години. Діляться враженнями від результату. Дуже добре. Я колись в дитинстві питалася малювати, але без всякої помощі, як приходило в голову. Вроді щось получалось, потім, звісно, то все закинулося і взагалі забулося. Тепер нас запросили, і таке було страх спочатку. Кажеться, боже, я давно навіть олівця не брала, а тут зразу і фарбами, і то все дуже. Але це неймовірно, фантастика. Знаєте, хочеться малювати ще. Оце так. Трохи складно, звичайно, з допомогою майстра, то виходить, не знаю, чи я б так сама змогла намалювати. Все-таки він нам підказував, що починати, як малювати, що робити. Але взагалі так, знаєте, захоплює. Таке враження взагалі таке чудові і заспокоює. Це дійсно така заспокійлива терапія. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини.
Це всі новини на сьогодні. Аби завжди бути в курсі оперативних новин області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ» обласне радіо у соцмережі Фейсбук. А наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.